Вітаємо вас. Сьогодні у нас в гостях пан Олег Лихач, соліст львівської опери, народний артист України, ліричний тенор. І мені здається, впродовж півгодини ми спробуємо переконати чимало глядачів більше любити оперу. Спробуємо. Ну, а для того, щоб переконати, треба згадати трошки вашу біографію. Ви розпочинали, співали в Дударику. Так? Так. Хор Дударика. Всі там мріяли стати, ну, як мінімум, солістами опери, а може навіть і Павароті, там, чи Пласідо Доміно. Пане Романе, я не пригадую, чи я хотів стати співаком, але я пригадую, що як всі ми в дитинстві хотіли стати або пожежниками, або космонавтами, або міліціонерами. І відповідно, коли мене привели в школу, мама дуже хотіла, щоб я грав на фортепіано. Я сказав ні. Я з практичного боку музичну школу. Музичну школу, так, на Коперніка. Я сказав, що ні, фортепіано важкий інструмент, з ним на весілля не підеш, а от на скрипку взяв під паху і пішов. І перші якісь колядки. Я десь ходив, тут колега ходив на супілці, я десь там на скрипці щось грав і співали. Вісім років ви навчалися? Вісім років на скрипці, так. Але Дударик – це фактично спочатків, коли Микола Лункевич Кацал набирав перший склад, то я якраз потрапив в цей перший склад Дударика, і я декілька років, 4 чи 5 років, здається, я проспівав. Ми записали першу платівку, ми поїхали на гастролі. Платівка фірми «Мелодія», це був великий диск, гігант був. Ми мали тоді гастролі «Київ, Ленінград, Вільнюс». І тоді я ще співав з артистом, справжнім оперним співаком Степаном Степаном. Ми співали Вербенича «Кличе спалена пісня». От. І ясно, що я розумів, що десь моє життя пов'язане буде зі співом, з музикою, але в училище я по скрипці не поступив. Закінчив. Завалили іспит? Ну, я не серйозно готувався, тому що я вже розумів, що мені більше подобається співати, ніж грати на скрипці. І тому ви вступили в політехніку? І тому я вступив в політехнік, тому що це був війна в Афганістані, консерваторія, на той час Львівська консерваторія не мала військової кафедри. Мама, звичайно, як кожна мама про дитину переживала. Я слухався в Павла Петровича Кармелюка, народного артиста Радянського Союзу, ще на той час професор Кармелюк. Мене послухав, мама мене сказала, почекай в коридорі, за той час переговорили, сказали, професор сказав, гарний голос, але ще молодий, тільки закінчення школи, 17 років, 16-17 років, що треба, щоб голос окріп, тому поступай в політехніку. Я так поступив в політехніку. Який факультет? Теплогазопостачання, вентиляція, кондиціювання повітря. Тобто зараз це дуже востребована спеціальність. Я би зараз не жалів, маючи таку будівельну спеціальність. Але весна, політехніка, колеги, ми їздили замість сидіти на лекціях з вищої математики. Потім був такий казус, що йде мій колега, йде професор-академік Петро Петрович Кострубій, каже до проректора, бачите, Роман Оресович, нам на зустріч йде оперний співак Олько Лихач, котрий в мене отримав на екзамені четвірку, ні разу не бувши на лекції. Тому що я математику знав. Я дотепер корінь з двох, з трьох, 11, 12, 13, 14, 15 в квадраті, це все пам'ятаю. З хімії, можливо, так, до електрики не пхаюся, одразу говорю, бо це небезпечно. Але лише 2 роки ви проучилися в політиці? 2 роки. Після того, як ви з нею прощалися? Це були оплески, квіти? Ні, це було дуже банально. Академ відпустка, після того повістка в армію. Проводи. Мене відтермінували ще на півроку. За той час я пішов на завод працювати, на завод «Електрон», телевізори на Кубу робили. «Каріби» – це були два цехи, котрі виробляли телевізори. Після того осінні… Могли тоді уявити, що вони трамваї вироблятимуть? Я навіть собі не міг подумати. Я навіть дотепер питаюся, чи дійсно це той електрон, чи це не той електрон. От. А після того 2 роки війська…
Ну і там ви, звичайно, на скрипці увійшли. Ні, там я зрозумів, що стрілецький підрозділ в танковому полку – це всі караули, всі наряди. І мене ще з карантину почали запрошувати, у мене гарний почерк, креслення, щось там малювати, стінгазету або писарем. Але холодно, в штабі було дуже холодно, і мені хлопці, колеги, земляки кажуть, тут оркестр є. Але оркестр був позаштатний, тобто всі солдати, котрі служили, вони були поза штатом. В штаті стояли сверхсрочники, як це буде, понад строволки. Тобто вони в штаті стояли. Ну, через це, що я ні в якому духовому інструменту, ні на одному духовому інструменті я не грав, я заспівав. В кожному оркестрі треба завжди щось заспівати. І мене взяли, дали в руки мені саксофон альт. А саксофон ноти. Навіщо, щоб співати? А щоб співати і грати в оркестрі. Тому що ти мусиш в оркестрі бути. І після того, грав на саксофоні? Я грав на саксофоні весь репертуар. То ви вміли до того чи навчилися? Я навчився там. Угу. Після того я прийшов, і друга спроба була. На той час... Вже голос зміцнів. Ну, ніби так, вже голос зміцнів, друга спроба була. І я тоді познайомився, знову ж таки, через маму. Мене скерували до... тенора, соліста опери Романа Вітушинського, світлої пам'яті. І це був листопад-грудень-місяць 85-го року. І я прийшов до нього, він мене послухав, почав мене готувати. В 86-му році я поступив в Львівську консерваторію, в його ж клас. З ними разом працювали в театрі, тому що з 86-го року я прийшов в хор тоді ще Львівської опери імені Івана Франка. І з 86-го року я на сцені. Хоча я навіть і не думав бути оперним співаком. Мені більше подобалася естрада. Театр не журися. Це вже потім і львівське ретро, і це все. Тобто я десь, попри те, все естраду не залишав. Ну, і дотепер також не залишаю. Але я захворів цією бацилою оперної сцени, і маємо те, що маємо. Ви ставили до певної міри рекорди. Коли знайомишся з вашою біографією, ви навчалися в консерваторії 8 чи 9 років? 9 років. 9 років. 9 років. Це тому, що ви так багато вчилися? Чи... Я вчився на підготовчому відділенні. Я почав гастролювати. Тоді якраз ми почали їздити. З театром не журись? З театром не журись. Ну, гастролювали і ми... Там були добрі заробітки? Там були добрі заробітки. І ви навчання трошки відклали, так? Це як другий варіант. З політехнікою відбувся, так? Це ні, я просто, в мене гастролі, в мене десь, я їду на гастролі до Канади, я лишаюся в Канаді, вирішив попробувати емігрантського життя. Через рік я повернувся, закінчив консерваторію. Я для себе зрозумів таку формулу, що добре жити у Львові, в своєму рідному, прекрасному Львові, княжому місті, але їздити по світах, співати, дивитися світ, а ще за це отримувати гроші. Угу. Бо там конкуренція висока, важко пробитися. Досить важко. Досить важко, тому що ти мусиш пройти поетапно ті всі кроки, що... Ти емігрант. Це зовсім інакше є. Це, знаєте, не буде статус візитера, статусу мігранта. Це абсолютно різні речі. Пане Олег, ви згадали про ту радянську військову службу. Тепер війна. Як складаються ваші взаємини народного артиста України, соліста Львівської опери, Олега Лихача? Правильно? Лихача. Лихача. Олега Лихача. Я потім ще запитаю про ті помилки в наголосі вашого прізвища. З військовослужбовцями, Збройними силами України? Ну,
нас завжди артистів, перший навіть мій виступ в якості соліста, вже студента консерваторії, це з будинку офіцерів ми поїхали на полігон. Тоді мені акомпонував покійний вже прекрасний музикант, віртуоз Ярослав Ковальчук. Ми його між собою називали чемпіон світу по баяну, був такий. І це на полігоні для хлопців, це буквально десь рік, ще не минув рік, напевно, я демобілізувався. Я почалися в 16-му році, почали їздити вже так частіше, постійно їздити від 58-го львівського будинку офіцерів, львівський 58-й будинок офіцерів. Мене така давня дружба пов'язувала з покійним вже, на жаль, полковником Віталієм Провозіним. От ми їздили, ну, скажімо так, від Маріуполя до Станиці Луганської по всій лінії розмежування. По два, по три концерти в день. Зранку в розташуванні бойових наших підрозділів, ввечері для цивільного населення. От, крім того, співпрацював з об'єднанням «Союз», така київська, там центр їхній в Києві. Це генерала Палія. Учасники бойових дій, ветерани спецоперацій, з тими всіма людьми ми також ще паралельно їздили. 128-ма гірсько-штурмова бригада, наша 80-ка. У мене багато колегів, друзів, побратимів з тієї самої 80-ки, 25-ї, 95-ї десантно-штурмової. От. Як формувався репертуар? Дуже цікаво було, тому що їхали хлопці, перша одна з таких поїздок була з актори театру Марії Зеньковецької, вони утворили гурт «Роги» називалися, «Зе Роги». І вони кавери на Скрябіна, на Океан Ельзи, сучасний. Ну, у мене репертуар більш класичний. Я дуже переживав, як це я буду виглядати на їхньому фоні. Але кожен має там в концерті задіяно, там соліст, тут ти маєш там півгодини, 40 хвилин. Ви знаєте, це незабутні враження такі з тих поїздок, коли в Краміку виходжу на цей новокраматорський механіковий, який там завод, один з найбільших там в Європі, величезний клуб на 1000 місць з балконами, зі всім, з оркестровою ямою. Я виходжу, я починаю там «Рідна мати моя», і чуєш, як пішов «Ти ночей, зало на тебе, відповідь, ти ночей, не доспала». Коли я заспівав там «Солі Міло» чи «Два кольори», ті самі «Зал тобі підспівує», я зрозумів, кажу, хлопці, я можу тут ще годину співати, тому що виявляється, що якщо ти робиш це щиро, ті всі пісні, а вони, люди це відчувають. Люди, можливо, не мають якоїсь музичної освіти, можливо, але ці всі пісні, вони на слуху, тому що ще з тих часів нам співали і в цих регіонах, котрі, там ще в селах говорять українською мовою. Слобожанщина говорить тою такою гарною говіркою, в котрої ми виходимо на сцені в Наталці, Полтавці. Може, навіть не говіркою, а більше українською літературною так, мовою, ніж так, так. У нас, на нас, скажімо, є ці полонізми, котрі ми десь використовуємо ще від дядя, від бабці Австрії, такі ж на наші ці. Але в них ота слобожанщина, чи там, я служив на Житомирщині, такого ж з культи взявся. І от, знаєте, всі, і по селах вони співають ті всі пісні, що і ми знаємо. Можливо, десь якісь там звороти музичні, можливо, якісь пару слів, але ті всі пісні вони. І зрештою, «Червону руту» співав весь Совєтський Союз. Володимира Івоська, «Червона рута». І наші пісні співали на Далекому Сході, і на Камчатці, і це все. І коли приїжджаєш до них, вони ті всі пісні співають, вони всі знають. До них треба було просто їздити ще швидше. В 91-му році. Або ще до 90. Ну, на жаль, маємо те, що маємо. Ми не можемо вже це повернути назад. Але коли ти приїжджаєш і бачиш, що ті бабці, котрі сидять, і вони співають ті пісні. Ви згадали про «Червону руту». Її знали не лише в колишньому Совєтському Союзі, але й за кордоном. Гастролі. В час війни.
доводиться виступати за кордоном? Де і як? І яка реакція? Які ваші спостереження? Важко, звичайно, важко. У нас в 2019 році ми мали такий волонтерський тур. Мій син Іван Данилович Лихач. Це було якби тріо тенорів. А третім тенором був покійний, знову ж таки, військовий капелан з 80-ки, отець Андрій Дуда. Також з Дударика, родом з Дударика. Ми мали тур по Західній Канаді. Враження. Ми дали концерт в місто Реджайна. Буквально за 4 дні нам телефонують, ви можете приїхати до нас в Реджайну післязавтра? Ми кажемо, так ми вас були. То багато людей хочуть знову. Ми сідаємо 700-800 кілометрів через ніч, приїхали, почистили зуби, з'їли обід, дали концерт, сіли, розвернулися, поїхали назад. Бракло бензину в полі, на ближчу заправки 150 кілометрів. На дворі 12-та перша ночі, на вулиці 30 градусів морозу, з пригодами приїхали, 2 години поспали, в 3-й годині в неділю стояли на Шевченківському концерті і давали концерти. Тобто люди сприймають, направду, дуже гарно. Є певні моменти, коли з нас була така теза, що треба позбуватися шароварщини. Треба нести цю... ми звикли, вареники, так, що шаровари, гопаки, більше нічого. У нас надбання культурні є, котрі можна показувати, не встидаючись на світових сценах. Взяти Мейтуса «Украдене щастя» по Івану Франку. Музика така, що вона може підійти до голівудських блокбастерів. Ви Микола там співає? Микола Задорожнього. І цю музику можна презентувати на світових сценах. Як музику, як драму, і абсолютно все. Це все можна робити. А які ваші улюблені оперні ролі? Мені, напевно, пощастило, я не співав те, що мені не хотілося співати. Як це вам вдалося? Я знаю, напевно, може через те, що дирекція, музичне керівництво до мене було поблажливе. Я, правда, довго йшов до ролі Миколи Задорожнього, декілька років. Але бували моменти, коли, скажімо, того самого Пінкертона з «Мадам Баттерфляй» мені не давали, там, притримували, не давали, там, декілька років. Я спочатку заспівав цю партію в Одесі, в Одеській опері. Потім в Вроцлавській? Ні, в Вроцлавській вже не заспівав. Я так хотів зачепити. Так, але я потім, десь через декілька років, я ж заспівав у Львові. І, тому що амплуа, ніби це для такого крепшого тенора, ніби ліричний тенор. Я перед тим співав Сивільському цирюльнику, Альфред в Травіаті. Це, кажу, це мої улюблені. Знову ж таки, напевно, оця тяга до естради, я дуже люблю оперетку. Я вже збився з рахунку, скільки я разів виходив в ролі Генріха Ейзенштейна в «Летючій миші». І зараз постановка, мушу похвалитися вам, глядачам, що це як реклама. Буде нове прочитання, я не знаю, чи наскільки там нове, але буде змінене, більш адаптовано, можливо, до оригіналу. Хоча німецькою, якщо німецькою мовою, ні, буде українською мовою вистава йти, але дещо змінена ближче до оригіналу «Летючої миші». Я прочитав в наказі, що я є на роль Генріха Ейзенштейна. Гарний наказ. Так, приємно, але поруч зі мною молоді виконавці. І коли ти виходиш, починаєш там загравати до Розалінди, а вона каже: Олег Миколайович, ви на 2 роки старше від мого батька, і ти розумієш, що тут хіба що вже тільки школа Станіславського переконувати глядача, бо глядач сприймає дуже, дуже, відчуває візуально так, і
і по голосу чути. Мене інколи питаються, що ти не можеш у драматичному театрі? Сьогодні граєш Петра, а завтра граєш якогось там іншого персонажа. Ну, тому що в них не треба співати. Ти, якщо тенор, то ти співаєш тенорові партії. Навіть якщо з часом голос грубшає, ну, Домінго зараз, він співає баритонові такі партії. Тенор став. Так, співає тенор трошки нижче, йому вже це легше співати. Може і легше співати. Я би також до Дарку приходжу і кажу, хлопці, у нас є формація «Дударок Forever», де сидять 60-літні дядьки і, ну, підтримують традицію, живуть колективу, ну, тому що це одна родина. Я кажу, хлопці, я не хочу сидіти в перших тенорах. Кажу, Олю, прийди, бо треба виручати перше. Кажу, мені простіше з баритонами сісти, кажу, там не треба дертися до гори, там співаєш своє задоволення, тобто, ну, голос з часом грубше є. І через це, але ти не можеш вийти і співати папа Жермона, тому що його співає баритон. Ваш син співає Іван Данило Лихач баритон? Баритон. Нема конфлікту інтересів. Ага. І мені подобається, ми можемо навіть готувати програму на тенора і баритона. Хто і коли вперше назвав вас львівським Паваротті? Львівським Паваротті чи Левандівським Паваротті? Я думаю, що це пішло від Остапа Федоришина з «Нежурець». Це було як жарт для програми. Напевно, я собі думаю, це називали Алікс Левандіні, наш цей Львівський Паваротті. Це було для програми «Чи хто проти одноголосно, 13-й виборчий округ?» Чи це було вже... А однозначно це було вже в пошуках скарбу гетьмана Полободка. В цій програмі це вже було. В мене була роль італійчика, котрий там з'являється. От, я співав цей італійський репертуар, щось там говорив італійськими якимись фразами. А з кількома мовами вам доводилося співати? Ну, якщо говорити про вистави, то італійська, українська, польська, тому що я мав контракт, ангажемент у Вроцлавській опері. Я спів, у мене тоді амплуа було трошки, ну, не амплуа, образ був інакший трошки, я приїхав. Як можливо, я знав, що це за партія, я, можливо, не погодився. Але там всі співали, це була партія Йонтка з опери Монюшки «Галька». І там є один такий номер, така думка, вона дуже така романтична, вона... Я навіть її не співав ніколи в консерваторії, але десь на слуху було, я приїхав на переслуховування. Коли мені дали ноти, я подивився, що там треба співати, я так злякався. Але вони... І вони, можливо, мали якісь сумніви, але попросили, щоб я розпустив волосся. Я розпустив волосся і скажу, все, натуральний гураль, ви нам підходите. І я співав цю виставу, причому, що досить серйозний тоді був склад. Мої партнери по сцені були солісти Маріїнського театру. І тенори, і сопрано. Тобто вони розривалися між гастролями, між Швейцарією. Ну, зрештою, ми так всі на той час десь трошки їздили. Повертаючись до вашого питання, чи на Схід-Захід був якийсь такий період, що нам... Ну, і зараз не є просто, тому що це треба певний процес через міністерство, через узгодження з театром для виїзду на захід, на якісь концерти, фестивалі, це все. Зараз навіть з початком повномасштабної, ну, такий якийсь період загострення є, і навіть не дуже пускають нас на схід. Тобто ми їздимо, але вже не в ті бойові передові частини колись, як ми їздили, тому що є певна загроза. Ніхто не хоче брати відповідальність на себе. Зараз я був Америка-Канада на фестивалі. І це є якраз також дуже... Це оперний фестиваль? Ні, це був такий фольклорний фестиваль, українська родина. Дуже багато наших співвітчизників, котрі виїхали, змушені були виїхати в еміграцію. І завдання цих фестивалів – це підтримувати Ottawa Weekend Fest, Торонто. Ну, Торонто на Блюрі фестиваль – це, напевно, один з найбільших в Північній Америці. А, можливо, навіть і на Північно-Південну Америку. Але оце підтримувати, що якийсь зв'язок з нашими співвітчизниками. Я
повертаються люди. Не кожному ця еміграція солодко дається, але і розумієш тих людей, що багато з них, а може і менша кількість повернеться, а інші будуть влаштовувати своє життя там. І оце цей зв'язок з Україною, що про них пам'ятають, що до них приїжджають. От, то... Що ви там співали? Естрадні речі, тому що які це... Які ваші улюблені естрадні речі? Ну, ой, ти дівчина з Оріха Зерня, щоб баритони на мене не гнівилися, тому що є і редакції. Хоча кажуть, що Анатолій Косанатольський написав це для баритона. От. Друковані ноти є баритону, є тенорові, тобто редакції є для тенора. Ну, «Солі Міло» – це як візитка. Мені дуже подобається Веселовський. Бонді Веселовський. Котрий пан Богдан, так? Котрий пан Бонді Веселовський, тобто його, я навіть у нас був... Танго? І танго, і серце, і покич мене, це Скорик був, перепрошую. І у нас навіть було колись з маестро Мирославом Скориком була програма, ми збиралися на гастролі їхати, і десь в інтернеті є якісь записи, що в філармонії концерт маестро Скорик диригує і свій. Ну, Дмитра Павличка на ювілеї я співав «Поклич мене», бо це його вірші були, і музика Скорика. Співав того самого, знаєте, коли починав говорити, ну, це зараз після того, як у Львові відбувся, це скільки там, 7-8 років, здається, тому перший фестиваль ретро-музики імені Бонди Василовського. А до того, коли ти з людьми говорив і ти наспівав, всі співали цю пісню. Прийде ще час, коли затужиш. Це ж Бонді Веселовський. Що, правда? А вона вже стала як народною, розумієте? Тобто оця... була така візитка на мої виступи закінчувати застольною «Стравіати». Часи помінялися, акценти змістилися. Зараз в мене є вже, напевно, у всіх. Як правило, тобі дають, як програма наша обмежена, так само і на виступ на будь-якому фестивалі, на будь-якому концерті, тобі дають там 2-3 пісні заспівати. Ти вибираєш то, що найкраще, то, що тобі лежить, то, що найдорожче для себе. «Рідна мати моя», «Чорнобривці», той самий Бонді Веселовський «Прийде ще час». І є така пісня, вона така, я називаю, лірично-патріотична Богдана Пісного «Україно, моя Україна». Книга рекордів Гіннеса, один з італійських співаків, оперних співаків, виходив на сцену у віці понад 90 років. Зможете так? Сцена любить молодих. Я, ну... Знову ж таки, звичайно, хотілося б якнайдовше бути на сцені. Але є ще інша місія – передавати свій досвід молодим. Тобто решту 30 років ви думаєте бути більше педагогом? Ні, ну я вже так почав ніби педагогічну свою діяльність, бо мої вихованці співають по світах, вже і в Німеччині такий Михайло Кушик співає в німецьких оперних театрах. Ігор Радванський проєкт «10 тенорів Польщі», це польський проєкт, також по Європі співають. Ще один мій, можливо, не оперний співак, але знаменитий «Man Sound», джазовий колектив. Ще один... Ви викладаєте в музичній академії? В музичній академії викладаю, маю курс ще на факультеті культури і мистецтва в університеті Франка. Акторів. З акторами дуже цікаво працювати. Ми навіть зробили програми, показували на музичній терасі Віденської кав'ярні. 20 травня був Володимир Івасюк, 27 травня була французька музика. Буквально 30 секунд залишилося. Для вас велике значення має кількість глядачів у залі? Ні. У мене був такий випадок, це в Нюрнбергу, мені дали світло, рампа світила, я кажу, відчуття залу. Ти відчуваєш, звичайно, але є люди, котрі ти готовий співати для 20, якщо це поціновувачі, дійсно вони щиро, бо приходити на великі, котрі тебе не слухають, важче працювати.
приємно, коли повний зал. Приємно вийти, я собі так думаю, але це все неправда. Коли я собі так думав, вийти на стадіон, 50 тисяч зібрати, заспівати, можна вмирати. Ні, після того хочеться ще раз вийти вже на 100 тисяч. Дуже дякую. Я думаю, що ваша сьогоднішня розповідь збільшить аудиторію концертних залів, і в тому числі і Львівської опери. Дякую вам за те, що прийшли на це інтерв'ю. І до нових зустрічей з вами. Дякуємо, що дивилися і слухали Олега Лихача, народного артиста України, соліста Львівської опери, ліричного тенора. На все добре.